«19 година. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підсумки. 26 грудня, 1398-й день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. Дивіться у цьому випуску. Чергові обшуки в Криму. Окупанти прийшли до родичів бійця АТО. Колективна апеляція. Учасники одиночних пікетів подали скаргу до підконтрольного Кремлю суду. Зібрати кошти. Кримська солідарність оголосила про другий етап кримського марафону. Не новорічний подарунок Путіну. Російському президенту надіслали поштою факти порушень прав людей в окупованому Криму. В одному з густонаселених районів Сімферополя пролунав вибух. Він спровокував включення автосигналізації. Містяни стверджують, що відчули ударну хвилю. Мешканці почали викладати відео у соцмережах. На ньому видно білий слід, що залишився по траєкторії руху літака, який чітко видно на небі. Частина користувачів стверджує, що такий слід у небі могла залишити ракета протиповітряних оборони. Правоохоронці поки відмовчуються. Самолет упал. Взрыв был очень сильный, страшный, потому что дребезжал весь практически дом девятиэтажный, сработали сигнализации на машинах. Но ощущение было, знаете, страшноватое такое. Напоминал взрыв, как в фильмах военных, взрыв какой-то, как бомбы. У Криму чергові обшуки. Цього разу окупанти прийшли до двох осель кримських татар. Силовики завітали до родичів кримчанина, який воює на сході України у лавах правого сектору. Будинок Асіне Місіратової, колишньої дружини Марлена Місіратова, екс-бійця добровольчого українського корпусу «Правий сектор» з позивним «Татарин». Силовики прийшли з обшуком о 6:45 ранку. Нікого з рідних та близьких до будинку не пустили. Двоюродная сестра в 7 часов утра мне позвонила и сообщила о том, что у них проводится обыск. Я пришел сюда на Харим РЗД-33, и здесь уже стояла одна «Газель» возле дома, другие уже стоят, другая «Газель» одна стоит во дворе. Меня не впускают, говорят, что проводятся следственные работы. Пока мы стояли, наблюдали, что на первом этаже прошел обыск, на втором люди залезли на чердак, там тоже проверили. Вот, и пока ждем, пока никакой информации. Обшук тривав зо 2 години. У будинку у той момент перебували 5 дітей. Силовики нічого не вилучили, нікого не затримали. Просили убрать детей в зал. Вот. Нас отвели в кухню. Вот. Сказали предоставить все документы, телефон, компьютер. Вот. Они это все изучали, смотрели. Потом составили какой-то протокол и начали проводить обыск, начиная с кухни. Сказали, что по поводу взрыва, электростанции, газопровода, да, в Алупке. Допрос какой-то проводили с вами? Что спрашивали? Бывшего мужа і його брата. Окрім будинку колишньої дружини Місіратова, силовики нишпорили й в оселі його матері, Діляри Місіратової. За даними кримських правозахисників, після обшуку жінку забрали на допит до слідчого комітету у Сімферополі. Нині вона вже вдома, деталі її спілкування з окупантами невідомі. Реана Алієва, Заман, АТР. Десятки кримських татар подали скарги на дії окупантів до підконтрольного Кремлю Верховного суду Криму. 75 учасників одиночних пікетів судили за участю у несанкціонованому масовому заході. Жодного з них не виправдали, усім призначили штрафи від 10 до 15 тисяч рублів. Їхні співвітчизники з Криму та Києва почали збирати кошти. Докладніше розкажуть мої колеги. 10 тисяч рублів. Штраф, виписаний Рустему Мірусеїнову, останній цього року для учасників одиночних пікетів. Мешканець Сімферополя став 75-м оштрафованим кримським татарином, якого покарали за протест проти дій окупантів. Суд никак не учел наши доводы по поводу недопустимости доказательств, потому что то, как они были собраны, явно не соответствует букве закона
Российской Федерации. Ані захист, ані він сам не погоджуються з обвинуваченням. Емір Усеїнов долучився до десятків кримських татар, які прийшли сьогодні оскаржувати такі ж штрафи. До підконтрольного Кремлю Верховного суду Криму учасники одиночних акцій подали апеляційні скарги. Эти суды являются судилищем над народом с целью заставить его замолчать, запугать, чтобы в дальнейшем народ не выражал своего мнения. Сегодня собрался весь Крым. Те люди, которые неравнодушны остались к тому, что происходит у нас в Крыму. И все они руководствовались своими конституционными правами. Пусть они знают, что мы просто так не успокоимся и будем биться до последнего стука сердца. У пам'яті цих людей 18 грудня закарбувався як так званий судний день, бо тоді окупанти призначили 80 судових засідань проти кримських татар. Жодного не виправдали, усіх оштрафували. Ще 5 учасників одиночної акції ще очікують на рішення суду. Їхні справи розглядатимуть у січні. Загальна сума штрафів наближається до 1 мільйона рублів. Кримські правозахисники оголосили про початок збирання коштів. Сегодня Крымская солидарность объявляет второй крымский марафон по погашению этого штрафа, поскольку мы считаем, что это не проблема этих людей, это не проблема индивидов, которые вышли на этот пикет, поскольку эти люди, они были глазом народа. Эти люди, которые вышли показать все свои чувства, показать свое несогласие от лица всего народа. Подібний марафон правозахисний рух Криму оголосив і на материковій Україні. Усіх небайдужих закликають перерахувати на допомогу кримських татар бодай 5 гривень. Можливо, хтось буде вважати, що не треба сплачувати гроші Росії. Але ці гроші – ніщо в порівнянні з тим, що за допомогою цих громадських активістів світ бачить та фіксує порушення прав людей. 14 жовтня по всьому півострову відбулися більше 100 одиночних пікетів. Кримські татари таким чином висловили протест незаконним діям окупантів. Пікетувальники тоді вийшли уздовж головних трас півострова із плакатами «Кримські татари – не терористи». Сабріна Асанова, Заман, АТР. Окупаційний суд вже утретє змінив обвинувальний висновок у справі 26 лютого. Остання версія – Ахтем Чийгоз, начебто організатор масових заворушень. Відповідний вирок набув чинності 11 вересня. Лише напередодні про це оголосив окупаційний прокурор на засіданні підконтрольного Кремлю райсуду Сімферополя у справі 26 лютого. Фігурантами у справі виступають Алі Асанов, Мустафа Деграменджі, Ескандер Емірвалієв, Арсен Юнусов та Ескандер Кантеміров. Їх окупанти звинувачують в масових заворушеннях під час мітингу за територіальну цілісність України 26 лютого 2014 року під стінами Кримського парламенту. В отношении Чийгоза Ахтема приговор вступил в законную силу, приговор от 11 сентября. И все, что в этом приговоре судом было установлено, соответственно, оно будет иметь доказательства и в нашем деле. Следующее заседание назначили на 11 января. В принципе, уже всех допросили. Если дополнений ни у кого не будет, то следующая стадия будет прения. Ахтем Чийгоз прокоментував рішення окупаційного суду. Колишній бранець Кремля упевнений, маріонетки Москви продовжують тиснути на фігурантів так званої справи 26 лютого. Приобщено было с целью, чтобы уже вот фактически обвинение в достаточной части уже было как бы подтверждено. Если бы было бы намерение там, по мне или по Али Асанову, Деграменджи, Мустафе, было бы намерение каким-то образом проявить некую такую гуманность либо лояльность, то не приобщали бы ложь, не приобщали бы к делу фальшивые некие разбирательства неких других судов, так называемых. Фігурант так званої справи диверсантів Євген Панов залишатиметься у СІЗО до 9 лютого. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив апеляцію захисту і залишив у силі арешт.
Про це заявив його адвокат Сергій Легостов. За словами захисника, Панов зараз вивчає матеріали кримінальної справи. Торік, 8 серпня, рідні втратили зв'язок з мешканцем Енергодару Євгеном Пановим. Кілька днів його не могли знайти. Згодом ФСБ по Криму заявило, що Панова затримали, бо він буцімто командував диверсійною групою на окупованому півострові, яка мала на меті влаштувати кілька терористичних акцій. Хотелось бы обратить внимание на неудовлетворительную работу администрации СИЗО, которая с 22 декабря по настоящее время не вручила Панову копии апелляционных жалоб. Он нормально себя чувствует, знакомится с материалами дела. 22 декабря к нему не допустили священнослужителя, владыку Климента, который ранее неоднократно посещал его тет-а-тет в следственных кабинетах. Это нарушает право Панова проводить обряды на исповедь. Українську активістку Ларису Китайську Ялтинський окупаційний суд засудив на 2 роки умовно. Буцімто за публікацію у соціальних мережах русофобських ідей. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. Китайські закидають розповсюдження ненависті або ворожнечі. Тепер протягом 2 років активістка не зможе виїхати з Ялти. Уперше її затримали торік улітку, потім обшукали квартиру. Сама кримчанка вважає справу проти неї сфабрикованою, аби залякати проукраїнських мешканців анексованого півострова. Як протистояти репресіям в окупованому Криму? Як почувають себе бранці Кремля, яких запроторили до кримських в'язниць? Та як окупанти заплющують очі на звернення захисників та адвокатів кримсько-татарських політв'язнів? Усі ці теми стали головними на черговому з'їзді правозахисного об'єднання «Кримська солідарність». До заходу долучилися ветерани кримсько-татарського національного руху, представники меджлісу, адвокати, громадські захисники та родичі політв'язнів. Докладніше у наступному сюжеті. Захід традиційно розпочався з молитви. Присутні помолилися за долю та здоров'я усіх кримських в'язнів. Кількість бранців Кремля у Криму зростає щодня. Адвокати не в змозі захистити усіх, кого окупанти карають за непокору. Усі охочі можуть стати громадянськими захисниками. Появилась новая прослойка, новая, скажем, целый отдел в народе. Это гражданские защитники. И это очень положительная динамика. Мы перестали сидеть дома и начали выходить и заявлять о своем мнении публично. Другое дело, что мы все убедились, что необходимо продумывать, как это делать далее, чтобы не становиться жертвами этого государства. Адвокати у сфабрикованій ФСБівцями справі про вимагання не можуть досягти належного медичного обстеження своїх підзахисних. Ветерани національного руху Бекір Дегерменджі та Асан Чапух нині у критичному стані. При помощи тех препаратов, которые были переданы, я замечу, именно родственниками Асанага, его состояние здоровья пока придерживают в таком состоянии, чтобы оно просто не ухудшилось. Я, например, везде заявляю, неужели вам в этом деле недостаточно того, что Виджия Кашка уже умерла? То есть вам еще нужны трупы, еще нужны люди, которые умерли в этом уголовном деле? Адвокат Еміль Курбедінов повідомив, що допомога правозахисників у цій справі потрібна також родині загиблої ветерану національного руху кримських татар Виджия Кашка. Це должен бути адвокат, який конкретно буде займатися смертю, обстоятельствами смерти Виджия Акте. Необходима дуже об'ємна робота по лінії гражданського права. То есть здесь нужно исковое заявление о взыскании с долга вот с этого турка, который написал жалобу. А це Айше Асанова, дружина Марлена Асанова, якого в окупованому Криму судять як терориста, а в Україні нагороджують волонтерською премією. Это выбор народа. Я эту премию приняла сегодня и сказала, я вас принимаю. Это крик души народа, это позыв народа властям о том, что мой муж не является терористом. Цього разу на захід завітали представники Українського культурного центру. Вони принесли дітям політв'язнів солодощі з України та висловили слова підтримки. Ми загалом підтримуємо вашу роботу, хочемо долучитися до неї. Ми проти арештів, ми проти того, що з'явилося в Криму таке
явище як політв'язні. Реана Алієва, Заман, АТР. Несвяткові подарунки Владимиру Путіну. У центрі української столиці зібралися активісти громадських організацій, аби передати особливий дарунок російському президенту. Що саме підготували, бачив Дмитро Кучер. 149 випадків катувань, 39 фактів насильницьких зникнень та 76 випадків переслідувань. І це тільки офіційні дані за період анексії Криму, які наводять правозахисники Кримсос. Задокументовані порушення прав людини, задокументовані факти дискримінації, наприклад, кримських татар, мусульман або представників Київського патріархату. Біля столичного головпоштамту зібралися активісти міжнародних громадських організацій для того, щоб зібрати всі відомі факти порушення та відправити у Кремль. Акція називається «Несвяткові подарунки для Володимира Путіна», тому що в Криму кожного року, як під ялинку, так і кожного дня Російська Федерація, наприклад, сьогодні знову відбувався обшук, вони кладуть такі собі символічні для них подарунки кримським татарам, українцям, під ялинку, під будинок, будь-де. І відповідно ми вирішили сьогодні перед цими новорічними святами подарувати такий собі подарунок, щоб Російська Федерація, сам Володимир Путін ознайомився з тим, що вони роблять. У невеличкий кошик склали всю інформацію та факти, що мали на руках, і віднесли у поштове відділення. Активісти сподіваються, що зовсім скоро 5 кілограмів фактів та інформації про порушення окупаційної влади Криму вже незабаром отримують у Кремлі. Дмитро Кучер, Асан Емінов, Заман, АТР. В Україні стартував традиційний зимовий марафон написання листів обранцям Кремля. Його проводять вже в четверте. Акція покликана подарувати ув'язненим трохи тепла напередодні Нового року. Основні вимоги до оформлення листа – російська мова, політична нейтральність. На конверті вказати прізвище, повне ім'я по батькові та рік народження адресата. Зараз в російських та кримських в'язницях перебуває понад 60 незаконно засуджених громадян України. Це для нього великий сигнал, що от є заради чого боротися, є заради чого жити, і ні на які зділки зі слідством не йти. І другий момент – це коли значить, керівництво СІЗО або керівництво колонії, для тих, хто вже засуджений, бачить, скільки листів і скільки уваги до цього політв'язня. Але його вже не закатують, до нього вже будуть ставитися з більшою увагою, і вони будуть розуміти, що ця людина знаходиться під увагою. Но в эти дни, когда вокруг праздники, когда люди особенно задумываются о том, что происходит в их жизни, и ищут какие-то, ну, скажем так, моменты надежды, какие-то светлые, радостные моменты, то это особенно важно отправить живое письмо, которое получит человек, в котором будут теплые слова поддержки. Как писал Олег Сенцов, в момент, когда его вот последний раз этапировали, ему просто вручили два мешка писем. И он практически всю дорогу по этапу он читал эти письма, грелся об них, радовался. У Києві відбулася акція для дітей «Єдність у мові». Діти на саморобних паперових сердечках писали слова, які в них асоціюються із Кримом. Серед слів – свобода, незалежність, окупація та батьківщина. В акції взяли участь діти, які живуть на материковій частині України. Всі малюнки отримали подарунки – примірник кримсько-татарських казок. Організаторами події виступили Міністерство інформполітики та Меджліс кримсько-татарського народу. Я написала слово «свобода», тому що сподіваюся, що Крим буде свободним. Мы выбрали такие слова: «Милет, Ватан, Крым». Эти слова мне напоминают Крым. У меня там бабушка живет, сестры, братья. Вот. Я выбрала именно эти слова. Это я делала, это мой брат, а это мама. Мета цієї акції – привернути увагу до Криму, привернути увагу до мови. А назвали ми цю акцію «Тильдеберлік». Саме в мові є єдність. Тому що навіть тут проживає в Києві чи в будь-якому іншому місті України, розмовляючи кримськотатарською мовою, ми є кримські татари, тому що без цього нашої ідентичності не буде. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман. Підсумки кримсько-татарської» з Шевкетом Наматулаєвим менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Акшами» з Любомиром Ференцом. Будьте з нами.